сьогодні з марокканцем Бель Газані. У нього 8-й номер. І ще один футболіст з середньої лінії. Бен Рієнстра, удар, м'яч Сіці варіт. Кубкові не вдає гри в Керкраде, ворота Роди також був на рахунок. Чому тоді вона вняв рахунок. Робив його 1-1. І в останні 10 хвилин Вітес пропустив 2 м'ячі від Роди. Подивіться, ніхто його не турбує, ніхто його не сприймає. І даремно не сприймають серйозність намірів Пілеван Анхальта, футболісти з Альмело. Він дуже довго дивився. Зав, тому що він же ж в Гераклісі 3 роки працював перед тим, як влітку перейти Варнем. І ще удар! М'яч летить в сітку воріт! Ох, бразильський вот так. Він показав себе в усій красі. Він особливо то не працював, правда? Ну, принаймні, не дуже помітно. Його роль була. Тут йому дали волі, дуже багато волі футболісти Геракласа. Він прекрасно підготував цей удар після пасу партнера. І ще раз подивіться, як працює 19-річний Пізон. О, він іще влучив в ногу. Ось що ні. Розевел проходить дуже красиво Війновича. З правого флангу прострілює. Не влучає перший партнер, зате бездоганно пробуває Лінсен. 1-2. 1-2. Ось вам і підтвердження, наскільки команда ще буде битися. Команда Яна Де Йонге. Війнович пустив Розевела. Розевел спритний хлопець, класний простріл. І тут уже оборона грала неуважно, тому що їх, по-перше, не встигли. Як цей ПСВ, як грати в гратиме в Керкраде. Удар, м'яч Сіці варіт. Ну от, подивіться, і Геракли 2 м'ячі відіграють. Обіцяю, що команда місцева спробує виграти матч. Зьомар Лінсену, і Лінсен забиває другий м'яч Гераклі в грі. Сімон Зьомар, ну от для чого він, подивіться, яка тонка передача без підтримки.